Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ремонти приміщень, сучасне обладнання і нові швидкі. У Дніпрі продовжують розвивати екстрену медицину. Спецбрюки, сорочки, спідниці та жилети. Для соціальних працівників Дніпра розробили єдину корпоративну уніформу. Як зупинити кровотечу та правильно накласти гумовий джгут? Для водіїв і кондукторів Дніпра провели тренінг із надання невідкладної медичної допомоги у громадському транспорті. Одні відпочивають, інші працюють. Серед молоді Кам'янського стають популярними громадські оплачувані роботи. Кілька кроків до мети. Відомий дніпровський шпажист Богдан Нікішин готується отримати ліцензію і потрапити на Олімпіаду в Токіо. Про це та інше більш детально. Плюс 21. На Дніпропетровщину надійшов ще 21 сучасний апарат штучної вентиляції легень. Медобладнання закупили обласним коштом. Нині його розподіляють між госпітальними базами регіону, повідомляють в облдержадміністрації. Апарати ШВЛ надійдуть до госпітальних баз Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Павлограда, Першотравенська та Синельникового. Загалом, з початку епідемії COVID-19 Дніпропетровщина придбала для медиків регіону обладнання, тест-системи, засоби індивідуального захисту на суму в понад 130 мільйонів гривень. Ремонти приміщень, сучасне обладнання і нові швидкі. У Дніпрі продовжують розвивати екстрену медицину. Зараз у місті триває капітальна реконструкція лікарні швидкої допомоги. За проєктом приймальне відділення перетворять на відділення екстреної медичної допомоги. Про комфортні умови для пацієнтів та нові можливості для медиків – далі у сюжеті. Будівлі лікарні швидкої допомоги понад сотня років. 2018-го тут розпочали реконструкцію приймального відділення. Його перетворять на відділення невідкладної медичної допомоги пацієнтам з інсультами та інфарктами. Ремонт проводять як всередині, так і ззовні. В будівлі замінять комунікації, зроблять покрівлю, утеплять фасад. А ще добудують приміщення для проведення МРТ та інших діагностик. Сучасне медичне обладнання придбають коштом Світового банку та міського бюджету Дніпра. Буде приобретатися, встановлюватися сучасне високе технологічне обладнання, в тому числі магнітно-резонансний томограф, ангіограф, комп'ютерний томограф, обладнання для реанімаційних хворих з моніторами, стеження з можливістю оказання невідкладної медичної допомоги на найвисочайшому сучасному рівні. Для зручності зроблять і декілька під'їзних шляхів для автомобілів швидкої допомоги. В медзакладі кажуть, роботи виконані на 75%. Завершити їх планують вже до кінця цього року. Оновлюють у Дніпрі і автопарк медзакладів. За останні роки придбали 15 сучасних карет швидкої класу Б. Вони оснащені усім необхідним обладнанням. В автомобілі знаходиться обладнання різного використання. Це дефібрилятори, це кардіомонітори, монітори пацієнта, це інфузомати, це ІВЛи, що немаловажно на сьогоднішній день. Автомобілі обладнані. В даному автомобілі знаходяться різного воротники шансу, все те, що необхідно для оказання швидкої екстреної допомоги. Пан Валерій за кермом швидких за 30 років. Новими автівками задоволений. Каже, у порівнянні з РАФами, УАЗиками, нова карета набагато комфортніша не лише як для водія, а й для лікарів та пацієнтів. Різниця дуже велика, звісно. Старі машини – нові. Это оборудование на этой машине совсем другое, конечно. Я думаю, врачам тоже удобно. Для пациентов тоже. Нареканий нету ни от кого. Все довольны, все в восторге от этого. Єдине, що продовжує непокоїти водіїв швидких – це кермувальники, які ігнорують сигнали оперативних машин і не пропускають їх на дорозі. Тому прохають про розуміння та співчуття. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Рятуй життя у дорозі. Майстер-клас для електротранспортників влаштували у лівобережному депо номер 1 Дніпра. Водіїв та кондукторів вчили зупиняти кровотечу і накладати турнікет постраждалим в громадському транспорті. Такий тренінг тут пройшов вперше, однак не востаннє, запевняє керівництво підприємства. Їх співробітники завжди поряд з людьми і комусь може раптово знадобитись допомога. Тож всі мають опанувати базові навички невідкладної до медичної допомоги. Побувала на тренуванні і наша Кристина Малікова.
компанії. Лілія за кермом майже 30 років. Розповідає, в дорозі бачила чимало надзвичайних ситуацій, але самі надавати невідкладну допомогу їй не доводилося. Найчастіше через задуху у салоні тролейбуса пасажири втрачають свідомість. А одного разу жінка стала свідком трагічного випадку. Практично перед її тролейбусом дівчина потрапила під колеса. У нього був відкритий перелом обох ног. Це найстрашніше, що я бачила. В таких випадках головне не панікувати, всім стоп. Вот. Визиваємо скору допомогу, міліцію, свідчителів, все. В аптечці кожного тролейбуса є бинти, антисептичні серветки, джгути, термоковдра. Але від них не буде жодної користі, якщо люди не вміють користуватися цими речами. Тому керівництво лівобережного депо Дніпра організувало для своїх водіїв та кондукторів майстер-клас від професіоналів. Вони навчили електротранспортників базовим навичкам надання домедичної допомоги. Сьогодні особливий аспект буде уділено критичним кровотеченням. Ми повинні з вами розуміти, що це може зустрічатися будь-якому людину, але в таких ситуаціях, як у водителів, вони можуть зустрічатися доволі чаще. Спершу теорія, потім практика. Базові навички слухачі і курсів до медичної допомоги відпрацьовували на своїх тренерах. Тут пише. Тут пише. І де ще пише время? Тут пише время, жити буде. І перевіряємо пульс. Перевіряємо, кровотечі немає, жити буде. Тренінг з домедичної допомоги в першому тролейбусному депо Дніпра пройшов вперше. Однак не останній, запевняє його керівництво. Ми повинні наших водителів обучати. Ізначально ще й в учебному комбінаті проходять обучення. Там порядка 15 часов відведено іменно для охорони труда і для оказання доврачебної допомоги. В должностной інструкції водителя тролейбуса теж указано одним із перших пунктів. Это оказать доврачебную помощь. Загалом у депо працюють майже сотня водіїв та кондукторів. На першому тренінгу побували 20 з них. Тепер черга за решту працівників. Базовий курс до медичної допомоги мають опанувати всі. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На дорогах Дніпропетровщини збільшили кількість постів для перевірки фур. Дотримання перевізниками вагових норм правоохоронці контролюють на 15 пунктах. Завантаженість машин правоохоронці контролюють на 4 стаціонарних та 11 мобільних точках по всій області. Порушників очікує штраф – до 34 тисяч гривень. Нагадаємо, дорогами регіону заборонено рухатися вантажівкам вагою понад 24 тонни, якщо температура повітря перевищує 28 градусів. Такі обмеження діють для великогабаритного транспорту з 8 до 23 години. Перешукати спеку водії можуть у спеціальних місцях для відстою. Готуватимуть з радістю. На Дніпропетровщині осучаснять обладнання шкільних їдалень 73 міських та сільських шкіл. На ремонт та придбання техніки для харчоблоків місцевим бюджетам передали майже 33 мільйони гривень. Це кошти – частина державної освітньої субвенції, кажуть в обласному департаменті освіти та науки. На виділені гроші відремонтують та закуплять нове обладнання для навчальних закладів Дніпра, Кривого Рогу, Жовтих Вод, Нікополя, Вільногірська, 6 сільських районів та 17 об'єднаних громад. Замість канікул працюють. Молодь Кам'янського вже не один рік бере участь у громадських оплачуваних роботах. Проводить час з користю для себе і громади. Цьогоріч на них записалися 9 старшокласників та студентів Кам'янського. Протягом місяця вони допомагатимуть працівникам 2 місцевих парків. Чим юнаки і дівчата займатимуться та скільки отримують за свою роботу – далі у сюжеті. Одні відпочивають, інші працюють і допомагають рідному місту стати кращим. Заявки молоді на участь у громадських роботах управління молоді та спорту Кам'янської міськради починає приймати у травні. Така літня зайнятість та ще й за винагороду у місті дуже популярна, кажуть в управлінні. Тому чимало кам'янчан подають документи ледь не в перший день їх прийому. Ребята у нас відповідальні. Я думаю, що з тими трудовими завданнями, які будуть давати, я думаю, справляться, тому що нічого тут складного немає. И я думаю, что они с пользой проведут и время, і, відповідно, ще й отримують зарплату. Цьогоріч у літніх громадських роботах беруть участь 9 школярів та студентів Кам'янського. Серед них і друзі Олександр та Данило. Один навчається в технічному ліцеї, інший – в ліцеї нових інформаційних технологій. Розповідають, вони свідомо вирішили попрацювати влітку. Ну, прежде всего, это сама работа, а потом деньги. Ну і, в принципі, все. На что-то собираете? На велик, да.
Меня тоже мотивировали деньги, но еще это хорошая возможность помочь нашему городу. Деньги собираю на съемную квартиру. Молодь працюватиме в двох парках – Лівобережному та Центральному. Зокрема, співробітникам останнього тримати зону відпочинку у порядку школярі допомагають вже другий рік поспіль. Першим досвідом співпраці керівництво парку задоволене. Всі молодці, відпрацювали. Нам дуже подобається, нам лишня допомога ніколи не помішає. Ми готові з радістю їх прийняти, і працювати разом, і ділитися досвідом. І допомагати хлопцям. Радіють молодим помічникам і в Лівобережному парку. Його директор відзначає, в них завжди є робота, тож дві додаткові пари рук не будуть зайвими. У нас опит роботи є. Це перший сезон, коли нам управління молоді і спорту, за що віддільне спасибо, дали двох молодих хлопців. Є об'єм роботи для них, я думаю, ми знайдемо спільний язик. Молоді ми завжди раді. Молодь – це наше майбутнє. В управлінні молоді та спорту наголошують, молодь працюватиме місяць згідно норм чинного законодавства. А по завершенню громадських робіт юнаки та дівчата отримують зарплату – понад 3 тисячі гривень кожен. Кошти виділять з міського бюджету. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Спецбрюки, сорочки, спідниці та жилети. Тепер впізнати дніпровських соцпрацівників буде легше. Для них розробили єдиний корпоративний одяг. У міськраді кажуть, в такий спосіб прагнуть убезпечити містян від грабіжників, які під виглядом соціальних робітників інколи вдираються до житла. Вдягти фахівців у нову форму планують вже восени. Деталі в нашої Альони Гребельник. Ось у такий одяг вберуться соціальні працівники Дніпра. Поки що екіпіровка на макеті. Незабаром її почнуть шити. Чекає на нове робоче вбрання і пані Ольга. Вона брала участь у розробці дизайну, радила колір та фасон. Каже, її побажання врахували. Така одяга, що приходиш в дім, видно, що ти соціальний працівник. Є такі люди, що ми к новим приходимо, люди можуть пугатися. Поэтому, ну, мне кажется, это очень удобно, и особенно вот рюкзаки, я тоже считаю, что это очень удобно, потому что руки заняты все время в сумках, а сзади должны быть какие-то свои там документы, блокноты, то есть рюкзак – это очень хорошая идея. Наплічники, футболки та куртки-трансформери отримають понад півсотні соцпрацівників, які обслуговують підопічних вдома. А 200 співробітників, які ведуть прийом громадян, вдягнуть спеціальні брюки, сорочки, спідниці та жилети. У нас бывают такие моменты, мы работаем с незащищенными слоями населения, то есть у нас сотрудники ходят по домам, им открывают двери, и то есть фирменный одяг, фирменная одежда, она будет обезопасить также и жителей города, и также сотрудника социальной защиты, ну, то есть будет видно, кто идет, куда идет и зачем идет, что человек находится на работе. Працювати над дизайном нової форми почали ще навесні. Для цього у міському терцентрі створили робочу групу. Зійшлися на синьому, білому, темно-червоному та сірому кольорах. Обов'язковий елемент на одязі – логотип міста. Учли всі пропозиції, тобто який би ви хотіли цвіт, так як це жінка, щоб було приємно ходити. Або, наприклад, якщо це емблема, як вона буде виглядати. Нову екіпіровку соцпрацівники зможуть приміряти вже восени. Комплекти будуть літні й зимові. Подбають і про запасний одяг. Альона Гребельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Потрапити на четверту Олімпіаду. Таку мету ставить перед собою дніпровський шпажист Богдан Нікішин. Нещодавно він повернувся з першого тренувального збору національної збірної. Наразі заслужений майстер спорту та переможець багатьох міжнародних турнірів практикується і відточує майстерність вдома. Аби у найкращій спортивній формі підійти до головного старту – ліцензійного турніру для відбору на Олімпійські ігри в Токіо 2021 року. За тренуванням спортсмена спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. У стінах рідного спортивного залу дніпровський шпажист Богдан Нікішин займається своє задоволення і ділиться враженнями про тренувальний збір. Спортсмен зізнається, за час карантину дуже скучив за фехтуванням і партнерами по команді. У нас, наконец-то, після довгого затишшя пройшов збір в Києві на центральному спортивному клубі армії. Нам предоставили зал, був двохнедільний збір, всі приїхали, явно, що соскучились за збором. Потренувалися, все нормально, повернулися додому. Вдома спортсмен не марнує час і займається за індивідуальною програмою. Після розминки Богдан виконує спеціальні вправи, що розвивають спритність і координацію. Зараз більше робота йде не тільки якась технічна, вже почали технічну частину, але в основному більше підтримання себе в якій-то
форме, и поэтому ОФП, больше ОФП, 50 на 50 с фехтованием, пока работаем в таком режиме. І, ну, надіюсь, що вже скоро будемо з цього положення виходити, більше фехтування буде. Заслужена тренерка України Ольга Маркіна працює з Богданом майже 20 років. Їхній тандем пройшов вогонь, воду і мідні труби. Один одного вони розуміють з півслова. Два взрослих чоловіка, все одно є какое-то у кожного своє видіння, да? Но, мабуть, коли вот взрослі люди работают вместе, то дуже важливо вот это, да, сотрудничество, вот. Какая-то обратная связь, когда есть такое какое-то правильное очень взаимодействие, наверное, тогда и рождается какой-то успех на дорожке. Ось тренерка одягає захисну амуніцію, виходить на доріжку і починається тренувальний спаринг. Фехтування як шахи. Тут важлива стратегія, аби нанести супернику вирішальний укол. А ще майстерність і мудрість, переконує наставниця титулованого спортсмена. Чоловік, набравшись опыта, він становиться більш, ну, умним, да, фехтувальщиком, якщо так можна сказати. Він становиться тактично грамотніше. Он лучше понимает уже, что там хочет от него соперник. Как шахматисты, которые играют без ограничения возраста, вот, то, наверное, фехтование чем-то сродни, потому что ты должен простраивать тактику и стратегию боя. У збірній України Богдан має репутацію чарівника. Тренери та колеги кажуть, в найвідповідальніші моменти бою він може за хвилину здійснити диво і переломити хід поєдинку. Ну, він витягує тяжкі моменти, крім всього прочого, за счет своєго характеру. Сумасшедшої волі в побіді і вміння іменно вот, отодвинуть какие-то свои личные боли, которые одолевают его последние пару сезонов, физические имеют травмы, а ради того, чтобы вывести команду к победе. Наразі спортсмен готується до своєї четвертої Олімпіади. Говорить, попереду вирішальний ліцензійний турнір – відбір на ігри в Токіо. Я на сьогоднішній момент по олімпійському рейтингу маю достатньо кількість очков, щоб на сьогодні попасти на Олімпіаду, щоб були у нас ліцензії. Сьогодні ми маємо преимущество. Я сподіваюся, що нам в останньому турнірі удастся это преимущество сохранить и все-таки выбрать для нашей страны лицензию на Олимпийские игры. Окрім України, на олімпійську ліцензію також претендують Угорщина, Росія і Швейцарія. Щоправда, коли і де пройде ліцензійний турнір, Міжнародна федерація фехтування ще не визначила. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Диво в зоряному небі. Протягом двох тижнів українці зможуть спостерігати за рідкісною астрономічною подією – парадом планет. Це явище, коли всі планети Сонячної системи вишикуються в ряд на одній стороні світила. Починаючи з 4 липня на нічному небосхилі можна побачити Марс, Юпітер і Сатурн, а вранці – Венеру. А ось Уран і Нептун не побачити неозброєним оком. Вони знаходяться занадто далеко. А Меркурій взагалі ховається за Сонцем. Наступний повний парад планет, говорять астрономи, відбудеться лише за 170 років. Натомість таємнича Купальська ніч відзначається щороку – з 6 на 7 липня. Це поєднання язичницького Купала, свято літнього сонцевороту та християнського народження Іоанна Хрестителя. На Івана Купала збирають лікарські рослини, які, за повір'ям, саме в цей час мають найбільшу цілющу силу. А ще люди йдуть до лісу шукати цвіт папороті. Хто його знайде, розумітиме мову всього живого та зможе віднайти скарб. Тільки відшукати цвіт папороті нелегко. Нехай вам пощастить у Купальську ніч. Зустрінемось вже завтра. Залишайтесь відкритим і до наступних ефірів.